З 22 по 25 жовтня в Страсбурзі проходив черговий саміт ЄФІП – Федерації портів, які розташовані на внутрішніх водних шляхах Європи. Представником України виступив начальник адміністрації з Зміївського морського порту Сергій Лапанох, який вже вдруге приймає участь у засіданні сесії. З нашим участием второе наше засідання. Перше було весною, яке проходило в Ольборгі, в Данії, там, де, в принципі, було проголосовано і на якому нас согласовали и приняли в ассоциированные члены этой федерации. Основная цель и задача этой федерации – лоббирование интересов внутренних портов в Европарламенте и Еврокомиссии, ну, как бы для урегулирования каких-либо моментов на законодательном уровне. Федерація ЄФІП об'єднує майже 200 внутрішніх портів та портових органів у 18 країнах Європейського Союзу – Швейцарії, Сербії та України. Асоційованими членами від України є приватний порт Очаков та Ізмаїл – перший з українських портів державної форми власності у складі ЄФІП. Це в першу чергу информационный новостной обмен, то есть как бы получать планы, стратегии долгосрочные, краткосрочные, развитие Европы, портовой отрасли вот в целом, как бы, да, из первых уст, быть в курсе событий, тенденций и трендов, и не только законодательства, потому что там обсуждаются и другие вопросы, как бы, в принципе, организации работы портов, плюс обмен опытом. Вперше представники АМПО побували на саміті ЄФІП навесні нинішнього року, коли приймалося рішення про прийняття України до числа асоційованих членів цієї федерації. На цей раз Сергій Лапанох був єдиним, хто представляв АМПО і Україну в цілому на цьому форумі. Подальша співпраця надає можливості розширення інструментів та джерел фінансування інвестиційного капіталу для розвитку портової інфраструктури. Це була перша заявка у нас. То есть также еще одна цель, да, это не просто там включить сеть, а заявить, что здесь на Дунае есть также порты, которые, в принципе, как бы могут быть включены и в дальнейшем дадут рост и развитие нашим портам и могут быть включены в ДБС Гейт, Дэниб Блэк Сиа, да, вот река Море. Дунай-Черное море, как бы для связи Європи з азіатським ринком. Наряду з наданням показників технічних характеристик та можливості Ізмаїльського порту по перевалці основних вантажів, на саміті було проведено презентацію міста Ізмаїл як туристичного об'єкту з цілею залучення круїзного пасажиропотоку. Директор секретаріату ЄФІП господин Тюрі ізявив желання посетить наш город, как бы, в принципе, в дальнейшем мы будем вести в этом плане работу, мы отправим ему приглашение, то есть по передней домовленности у нас уже есть, как бы, с учетом, опять же, вот то, что мы говорим, использовать передовой опыт, и с учетом той стратегии развития МПУ, то, что представлено нашим руководством, это объединение портов в одну администрацию, были достигнуты предварительної договоренності з румунськими колегами. Окрім румунських колег, модель управління однієї адміністрації декількома портами успішно функціонує у Франції та інших європейських державах. Включення до простору ЄФІП відкриває перед українськими дунайськими портами ще й важливу довгострокову перспективу. Це один із інструментів включення українських дунайських портів в мережу ТЕН-Т. Мова йде про транснаціональну транспортну мережу. Це відкриває нові можливості для розширення доступу до європейських фінансових інструментів і збільшує можливості джерела залучення інвестиційного капіталу для розвитку портової інфраструктури. Ксенія Приверзєва, Дмитро Карачабан для програми новин.